що ж, друзі, ми так спілкуємось між собою, у нас вже є гостя в студії. Так, вона так зайшла і так вдалося, сталося в наш колектив. Так, ми приймаємо всі. Вітаємо вас. Аня Апланова, відома співачка, талановита, красива зірочка нашого міста. Раді тебе бачити. Я рада. Так, раді вітати зранку. Дякуємо, що зранку завітали до нас з таким позитивом. І тим паче, дорогі глядачі, на вас також чекає сьогодні сюрприз, тому що ми намагаємося, щоб наші музиканти, наші гості співали в прямому ефірі спеціально для вас. Вітя, нагадай. Нагадаємо. Друзі, сертифікат так на мотосковий парк на двох. Ви маєте можливість отримати зараз цей сертифікат, зателефонувавши до нашої студії. Номери, як завжди, бачите на екрані. Зараз наші режисери виведуть 0512, код міста Миколаєва, 76 92 42. Це номер нашої студії. І не втрачайте можливість виграти такий дійсно класний сертифікат, відпочити драйвово хоча б у останній день літа і, можливо, в перші дні осені, коли ще досі тепло, гарно і драйвово. Так, тому що дійсно хочеться ще відпочивати. Літо не хочемо відпускати. Аню, тобі сумно з того, що після серпня не починається червень. Чи ти рада розпочати вересень? Я рада. Осінь красива пора року. А яка в тебе улюблена пора року? Ну, все ж літо. Коли в тебе найбільше, найпотужніше натхнення? Коли натхнення найпотужніше б'є так ключем, фонтаном? Ну, вдохновення, звісно, осінню більше. Все-таки осінь... Мрійлива пора, так? Да, таке. Романтика, так, немножко грустно. Так, то ми розуміємося, дзвіночок є в нас. Дзвіночок, алло. Ми такої дружної компанії, ми кажемо вам доброго ранку. Добрий ранок, новий день. Добрий ранок, дякуємо вам за те, що... Мене Дмитро, я завжди дивлюся ваші передачі. Вам не страшно от нас такою компанією побачити? Кількості розбігаються? Дуже приємно, особливо Щербу, Калина. Вітаю. Очі розбігаються? Дивіться, які у нас красиві дівчата. Дивіться, ще на інші. І Савицька, і всі-всі. Атланову забираємо до себе? Що? Атланову забираємо до себе? Забираємо. Забираємо усіх, так? Це 100%. Так, ви хочете до парку, до мотоскового потрапити? Можливо, якщо ви дозволите. Ну, дозволимо, тільки щось скажіть нам, скільки часу ви з програмою «Новий день», як часто ви її дивитеся? Що вам подобається, або, можливо, щось ви виключили? Кожний день я дивлюсь. Або, якщо у мене справи якісь там, то я не дивлюся. А завжди дивлюся, в 8 годин я включаю телевізор і бачу вас. Так приємно. Стійкість, так, у людини. А не хочеться вимкнути на якихось гостях чи рубриках? Чи, можливо, на нас, коли ми багато говоримо? Ну, я завжди дивлюся спочатку, коли ви передаєте про погоду, зірки, що нам бажають. А всі теми дуже сподобаються. Боже, як приємно мати таких вдячних глядачів. Дякуємо вам, які звичайно. Які не лінуються прокидатися разом з нами о 8 годині ранку. Ну що, подаруємо? Так, звичайно, подаруємо. Цей сертифікат просто летить до вас, тому залишайтеся на лінії. Наші оператори запишуть номер вашого телефону, щоб ми сконтактувалися після ефіру. А від вас іще просто декілька слів побажань телеглядачам, таким як ви. Запитай, коли, скільки часу дивиться людина? А, давайте. А скільки часу взагалі дивитися? Зранку, хай дивляться. Передачу «Новий день». Ну скільки? Місяць, два? Скільки ви з нашою програмою? Років, можливо? Можливо, півроку? Можливо, місяць? Ой, вже, мабуть, років два. Тобто ви дивилися зі старого формату коли ще, так? Все, точно. Заробили, дякуємо вам. Ідете в мотосковий парк, з ким підете? З жінкою. Отак, правильно. Повищена дерево. Правильно, так. Можете брати дітлахів, нехай полазять, отримують задоволення. Залишайтеся з нами. І скоро для вас буде ще й музичний сюрприз від нашої гості. Дякуємо вам, Дмитре, і всім вам, шановні друзі. Ми повертаємось до нашої гості, яка вже стала для нас як рідна. Хотілося б запитати, ось ми питали у наших гостей, у наших телеглядачів, ваш секрет бадьорості зранку. Аня, як заставляєш себе прокидатися? Так, хороша музика, яка-небудь активна. Тож, як і у мене. Музичні хроніки Алечки Жигало. Важкий рок? Ні. Що за взагалі так? Який репертуар зранку допомагає все ж таки піднятися? Чи все ж таки власні співи? Ні, я люблю інді-троніку по утрам слушати. Так, для нас зараз новий тренд. У нас буде інді-троніка. Чекаємо. Але Жигало зробить і розповість, друзі, якщо ви теж зараз відкрили ширше очі, як і ми, почувши цей термін, то будьте впевнені, що Але Жигало нам розповість, що ж це вже в наступних сюжетах. Аня, ну ти можеш бути героїнею
багатьох наших рубрик, наприклад, і музичні хроніки, але ж гадло, і секрети краси. В чому секрет? Я чоловічий клуб заберу, без проблем. В чому секрет твоєї привабливості? Ну, я не стараюсь спеціально бути привлекательною, так само виходить. Мабуть, кохання, так? Да? Ну, і, звісно, да, любимі люди рядом. Я заглянув, що ми. Оля, в тебе є я і кекси, які ти печеш мені, я нагадую всім тим глядачам, все. А ти вже кинувся. У нас ще є рубрика «Смачний сніданок». Що снідають наші місцеві зірки? Блінчики, яєчниця. Де воно в тебе поміщається? Все. Оля, пронаболіла, так? Ну, тоді, а вечеряєш тоді чим? Ще такої рубрики нема, не може бути. Кашки, макарони. Здорове харчування. А давайте обична зробимо вечеря з новим днем. Так. Будемо виходити ще й вночі в ефір. Ми підіймаємо вночі. Підіймаємо, потім ще будемо вас там убаюкувати. Так, спорт у місті Н. Йдемо далі. Спорт у місті Н. Спортом займаєшся? К сожалению, очень мало, но когда есть время и не ленюсь, то стараюсь ходить на йогу. Майже як наш Витя. Спорт любитель, ну, пару раз в год пытаюсь там на недельку в спортзал. Літо завершується, відпочинок. Як ти проводиш, як любиш проводити? На море. А цього літа вдалося поїхати чи? Да, ми їздили в Лазурне, дуже красиве море, там чисте. Ще, як бачимо, людина встигла все за літо. Ось що значить талант? Ну, талант, набралися нових вражень. Все. Що чекає восени від тебе? Будуть нові кліпи, нові пісні? Нові пісні. Нові пісні. Да. Про що? Про кохання. Ну, кохання, звісно. І ще, може, привідкрити таємницю, може, які ще теми будуть цієї осені актуальні від вас? Що наші телеглядачі ще почують? Може, участь у якихось заходах, фестивалях? Ну, скорее всего, мы будем принимать участие в фестивалях от ЛСД, есть такая литературная организация, вот, со своей группой «Бузок». То, что, как бачимо, людина встигает все. Активный творчий життя. Что будешь показывать на фестивале? Наши песни с «Бузком», то есть я не только сама пишу песни, но и со своей группой. Тобто в співавторстві, да. Так? Возможно, у нас будут новые музыканты. А за літо написала якісь пісні от, в періодах між відпочинком? Ну, я зараз займаюся одною піснею, от пишу її. Чи можна трошки привідкрити завісу, що за пісня, що планується? Як називається? Так, і взагалі, як довго народжується пісня? Мох налетіли, налетіли. Налетіли білі мухи, так. Аня одна. Гала собі все записує. Пісня для мене не дуже звична, вона більш така абстрактна, про мальчика, который помогает выбраться человеку из лабиринта, в общем, там целое дело. Цела философия, да, так там буде? Достаточно философия. Ну, а все ж таки процес створення пісні, тому що ми запитували, наприклад, і в поетів, які до нас приходили, як створюється все ж таки поезія, і в письменників, як створюються романи величезні, а як створюється пісня, як довго взагалі, і наскільки це легко або ж, можливо, важко? Ну, це залежить від різних моментів. От музыкантов, с которыми работаешь. Бывают музыканты играют что-то очень красивое, и я легко могу под это сочинить какую-то мелодию и слова. Вот. А последняя песня мне просто приснилась, и вот я решила быстренько ее. А кто главное джерело вдохновения в вашем жизни? Ну, вообще, меня вдохновляет искусство, вдохновляет природа. Мне нравится природа Западной Украины. Ну, близкие люди, которые меня поддерживают. Що я помітила, в Ані живе дві людини. Одна співає, а друга дуже мало говорить. Вона завжди так... Сконденсовано, лаконічно. Лаконічно, лаконічно так. І завжди хвилюється говорити. А от співає зовсім інша Аня. Як, скільки в тебе живе Ань в душі? Оце, я знаю тільки поки дві. Ну, є ще Аня програміст. Нічого ух ти. А як це взагалі, як на таку стежку життєву вийшов, так? Я училась этому в университете в НКИ. А Аня кухар? Нет, чи это там? А взагалі, які є хобі? Якщо вже не кухар Аня, то які хобі є? Чим займаєтеся ще, крім пісні? Ну, от програмування на Java. Тож, Боже, як ми бачимо, красуня, співачка, творча людина, а займається ще й програмуванням. Талановита, талановита усьому. Є просто запитання, хто взагалі змусив піти на програмування? Чи це все ж таки я сама.
Це було бажання. Да. Хто змусив співати? Це я сама. Уже в дитинстві вирішила піти в музикальну школу. Вас ніколи ніхто не примушує? Да, ніколи. А можна тебе до чогось примусити? Ні. Може, тільки вдохновити. Вольова людина, бачите, ось так. Давайте надихнемо нашу гостю. І наших телеглядачів. І наших телеглядачів на пісню. Аня, розкажи, що це буде за пісня, що ми побачимо, що ми послухаємо. Це, ну, теж нова пісня цього року. Називається «Капсула». Пісня об отношениях, які закінчились, але, тим не менше, оставили якийсь позитивний слід в житті. Чомусь чи комусь присвячена пісня? Ні. Просто пісня? Просто, да. Ну що, послухаємо? Так, дорогі телеглядачі. Так. Запрошуємо на нашу імпровізовану сцену. Так. А ви, дорогі телеглядачі, можете чутися зручніше, можете підставити навіть руки собі під підборіддя. Просимо на імпровізовану подіум, сцену, Аня. Так? Так. Угу. Для тебе. А ми тут з Котовітькою будемо слухати. Крався і я з котом, дійсно, неймовірні почуття нам зранку. А дорогі телеглядачі, як бачите, все в живому, в прямому ефірі, все вживу, співаємо, танцюємо для вас. Все спеціально для того, щоб ви прокидалися і поширше відкривали очі, тому що хочеться, щоб ви прокинулися бадьоро і зберегли цей гарний настрій на весь день. Дай Ані щось сказати. Да, давай. Аня теж підійшовся. Привітання. Новий день. Я хочу поздравити новий день, пожелати вам багато зрителей, от таких постійних, як...
тут что звонил Дмитро. Ну, готові нових приймати. Да, і нових, і любих, благодарних. І даріть нам свій позитив. Спасибо вам. То, що ви є. Дякуємо так. Але можемо тільки подякувати таким гостям, які приходять, заряджають нас позитивом, своїми піснями, заряджають навіть своїм виглядом, тому що дуже приємно, коли приходять такі гарні гості, на яких просто любо дивитися. Спасибо. Натхнення нових пісень і, звичайно, презентацію в нашому ефірі. Звісно, ми чекаємо завжди. Шановні друзі, час завершувати отак миттєво, так? Пролетіло просто як дві хвилини, чесно. Але не шкода, ми сподіваємося, що ми їх вам подарували від усього серця, а ви прийняли ці хвилини телеефіру із насолодою, натхненням і бажанням дивитися далі. Хочеться нагадати, що сьогодні ми розпочали новий сезон нашої програми «Новий день». Ми сьогодні презентували вам нові рубрики, до нас сьогодні приходили вже знайомі вам гості, а вже з 1 вересня до нас будуть приходити нові люди, які будуть знову заряджати вас бадьорістю на увесь ранок. Отож, друзі, залишайтеся з нами, чесно, ми раді бачити вас, хоча ми не бачимо, але бачимо, енергетично, що ви з нами, тому що хочеться працювати для вас, коли ви дивитеся, коли ви вдячні, коли ви телефонуєте з такою щирою душею, кажете нам дякуємо, ми також вам дякуємо вслід. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з нами. І сьогодні з вами прокидалися, розчиняли свої оченятка Іринка Федоровська, Галина Щерба, Алочка Жигадло, Оля Руда, мій незмінний співведучий Віктор Дяченко і наша нова людина, але він вже став нам майже рідним, Артур Зайонц. Артур, я в тебе вірю. Я не відповіла. Тебе всі вірять. Так, дійсно. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Давайте всі разом прокидайтеся з новим днем, скажемо. На рахунок три. 1, 2, 3. Прокидайтеся з новим днем! Що ж, дорогі друзі, гарного настрою. До нових зустрічей в ефірі.